Інформаційний підсумок подій п'ятниці 9 вересня очима наших журналістів. Чим жила Дніпропетровщина минулу добу, розкажемо у найближчі 20 хвилин. В студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю. І спочатку про головне. Україна втрачає свої легендарні чорноземи. Через активні бойові дії наші землі втрачають родючість. Пари в укриттях. Як навчаються студенти в умовах війни. 10 вересня відзначатимуть День українського кіно. Чим приваблюють глядачів покази національних кінострічок, розкажемо у випуску. 198-му добу поспіль наші мужні захисники боронять Україну від російських окупантів. В Харківщині та Херсонщині бійці ЗСУ продовжують приносити гарні новини. Проте заяви Генштабу стримано оптимістичні. Згідно офіційних даних, за три дні Збройні сили України за підтримки місцевого населення просунулись на харківському напрямку майже на 50 кілометрів. Успішний контрнаступ змушує окупантів відступати. Фіксують випадки, коли російські солдати, переодягнувшись в цивільне, вдаються до дезертирства. Однак окупанти продовжують обстріли цивільної та військової інфраструктури. Загалом мапа бойових дій зараз виглядає так. На Сіверському напрямку інтенсивність обстрілів з боку противника значно знизилася. На Харківському зі ствольної та реактивної артилерії ворог бив у районах населених пунктів Уди, Соснівка, Цупівка, Прудянка, Дементівка, Великі Проходи, Питомник, Руські Тешки, Перемога, Байрак та Костянтинівка. Сили оборони ведуть вдалий контрнаступ на Харківщині. За даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат, окупанти намагаються евакуювати поранених, особовий склад та пошкоджену військову техніку в райони населених пунктів Вільховатка та Бородянське. На Слов'янському напрямку противник здійснює вогньові удари біля долини Краснопілля, Слов'янська та Микільського. На Краматорському б'є в районах населених пунктів Богородичне, Новомиколаївка, Серебрянка, Сіверськ, Верхньокам'янське, Іванодарівка, Спірне та Григорівка. На Бахмутському напрямку поблизу Яковлівки, Соледара, Бахмутського, Бахмута, Веселої долини, Зайцевого, Нью-Йорка та Веселого також продовжуються обстріли. На Авдіївському напрямку наші війська успішно відбили наступ противника, проте в районах Кам'янки, Авдіївки, Первомайського, Водяного та Опитного агресор продовжує обстріли населених пунктів. На Новопавлівському напрямку ворог б'є біля Мар'їнки, Параскоївки, Новомихайлівки, Новоукраїнки, Причистівки та Микільського. Обстріли продовжуються і на Запорізькому напрямку. Там під вогнем населені пункти Новопіль, Времівка, Полтавка, Залізничне, Червоне, Новоандріївка та Оріхів. На Південнобузькому напрямку вогньового ураження зазнали Білогірка, Шевченкове, Любомирівка, Степова долина, Мирне, Ольгине, Олександрівка і Таврійське. Через успішний наступ наших військ на Херсонщині окупанти почали задіювати терористичні методи. Так у Великій Олександрівці ворог використовує місцеве населення як живий щит. Селище закрите на в'їзд та виїзд. Україна втрачає свої легендарні чорноземи. Це верхні шари ґрунту, які є найбільш родючими і зараз щоденно руйнуються через мінування та обстріли. Фактично, через війну пошкоджено вже третину всіх сільськогосподарських земель. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, за півроку війни оцінка шкоди, задана землям, перевищує 138 мільярдів гривень. Українська природоохоронна група зазначає, на даний момент провести повноцінні дослідження наслідків неможливо через військові дії та окупацію деяких територій. Фахівці наводять невтішні цифри. На деяких полях кількість воронок від снарядів сягає більше 2000 на квадратний кілометр. Це близько 50 тонн заліза, тонна сполуксірки та майже 2,5 тонни міді в еквіваленті забруднення. До цього додаються і наслідки вибухів та горіння нафтопродуктів. Воєнна діяльність особливо тривала призвела до деградації ґрунтової екосистеми, особливо через надмірне накопичення важких металів. Важкі метали мігрують із ґрунту в підземні води, що сприяє забрудненню природного середовища за межами воєнної зони. Ґрунти у зонах інтенсивних боїв втрачають родючість через зміну фізико-хімічних властивостей, зниження вмісту макроелементів та органічної речовини, зростання лужності. Навчання під землею. Через російську агресію більшість університетів та шкіл працюють онлайн задля безпеки учнів. В Придніпровській державній академії будівництва та архітектури студенти також здебільшого навчаються дистанційно. Втім, аби здобути професійні навички, необхідно практикуватися виключно офлайн, кажуть викладачі. Тож, як проходять пари з укриттів, розкаже Ангеліна Машенцева. Хоча б прямо, прямо.
рядом с фруктами, потому что будем снимать. Теперь мы должны аккуратно снять с собой себя на вот эту самку. Бог сюда. Ось так майбутні технологи здобувають практичні навички з вироблення будівельних матеріалів. При Придніпровській державній академії будівництва та архітектури студенти займаються за змішаною формою навчання. 90% пар проходять онлайн, втім професії, в яких необхідно відточувати майстерність, потребують очного викладання. Тому заняття проходять у напівпідвальних приміщеннях. Це напівпідвальне приміщення, ми заклали вікна мішками з піском, тобто намагаючись підвищити безпечність. Там є аптечки, є вогнегасники, але знову таки з точки зору ДСНС офіційно це не є укриттям. Укриття знаходиться поруч, тут дуже коротка відстань, тобто люди можуть переміститися. Але при цьому само по собі воно теж більш-менш безпечне, да, тобто ми не проводимо заняття там на верхніх поверхах. Сьогодні на очному занятті студенти другого курсу виготовляли бетонні суміші під керівництвом викладачки академії. Технологів, їх будуча спеціалізація, вони повинні контролювати на кожному будівництві якість будівельних матеріалів. Тому ми от зараз робимо пробне замішування. Вони все розрахували на попередньому занятті, зараз ми робимо замішування. Аби проаналізувати помилки, через 28 днів готові кубики вони випробують на гідравлічному пресі на міцність та якість. Тож, аби цьому навчитися, необхідні спеціальні приладдя та допомога викладачів. Під час онлайн-освіти такі навички здобути неможливо. Ось наше руйнування. Бачите, наскільки міцний зразок. Студенти другого курсу ходили на заняття в аудиторії лише одне півріччя. Продовжувати повноцінне навчання завадила спочатку пандемія, а потім і війна. Вони кажуть, під час дистанційних занять вкрай важко отримати необхідні знання, а от очне навчання набагато цікавіше та якісніше. Новий курс почався взагалі дистанційно. Ми не раді, що ми можемо деякі навчання ходити очно, займатися, так хоча б можна побалакати з іншими студентами, чи просто більш зрозуміти матеріал. Мені більш подобається офлайн навчання, тому що ми можемо тут практикуватися, робити усе. Плюс я сприймаю більше, коли ми в такій обстановці, усі предмети онлайн, така як вода. Втім, хоч і є укриття, перевірене фахівцями ДСНС, адміністрація будівельної академії намагається якомога більше убезпечити своїх студентів. Тому щоденно на такі практичні заняття приходять всього близько 20 учнів. Ангеліна Машенцева, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Десятого вересня відзначатимуть День українського кіно. З початку війни попит на кінострічки національного виробництва значно підвищився. Так, у Дніпрі на регулярній основі влаштовують кінопокази, де можна побачити стрічки вітчизняного виробництва. Завдяки співпраці з Довженко-центром, Центр сучасної культури у Дніпрі пропонує подивитись унікальні картини як минулих років, так і найкращі зразки сучасної української кінематографії. Наша знімальна група відвідала один з таких кінопоказів. Одним із перших до центру на кінопоказ завітав студент Олег. Українське кіно дивиться не перший рік. Хлопець каже, спостерігає за розвитком національної кінематографії. Розвиток є, наприклад, Сенцов. Він дуже прославляв наше українське кіно. Якщо на Каннському фестивалі показують наші фільми, значить це є якийсь в цьому сенс. І щось з цього добре буде. Зацікавилась кінопоказом і дніпрянка Ірина Семенчук. Жінка розповідає, що мало дивиться українське кіно, адже як пенсіонерка вимушена на всьому економити. Однак зацікавлення є, тому і завітала на перегляд сучасної української кінострічки. Я стараюсь посещати там, де безплатно, щось смотрю в інтернеті. І ті фільми, «Тіні забутих предків», наприклад, це фільми, совєтські фільми, звісно, я в своє час всі смотрела. Это наша культура, это наш генофонд, это мы. И мы должны знать,
Ми повинні чувствувати, ми повинні участвувати, мабуть, в цьому. Зала кінопоказів у Центрі сучасної культури зазвичай збирає від 30 до 100 глядачів. Люди приходять сім'ями, багато молоді. Творча співпраця з Довженко-центром дозволила розширити програму показів. Тут представляють і українське кіно, і світове з українськими субтитрами, також українську анімацію. Довженко-центр надає унікальне архівне кіно 30-х, 40-х, 50-х років, розповідають в культурному центрі. Це зазвичай приваблює глядачів. Ми ще намагаємося десь один або два рази на місяць робити покази з обговореннями, з дискусіями. Іноді запрошуємо режисерів або головних акторів, з якими можна поспілкуватися, які розказують, як вони створювали це кіно, або що вони відчували, або що вони вкладали, які думки, коли працювали над фільмом. У межах програми «Прифронтові географії» напередодні Дня українського кіно глядачі передивилися фільм Романа Бондарчука «Вулкан» про перекладача ОБСЄ Лукаса, який за збігом обставин опиняється на Херсонщині та пізнає незнайомий всесвіт південноукраїнського міста. Дійсно важливо популяризувати українське кіно. У нас дуже багато талановитих режисерів і дуже багато гарних стрічок, але чомусь вони, на жаль, не такі відомі. Покази відбуваються щочетверга протягом найближчих 5 місяців о 19:00. Кожного тижня ми публікуємо анонс на наступний тиждень. І потрібно зареєструватися за формою, вхід вільний. У Центрі сучасної культури у Дніпрі просять підтримати електронну петицію до Кабміну на підтримку збереження Довженко-центру. Таким чином висловити свою позицію щодо рішення Державного агентства України з питань кіно реорганізувати Національний центр Олександра Довженка. Збір підписів триває. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Чорні круки волоря і неба, вони поцюнта у себе дома, але вихор в полоні. І до перемог українців. 20-річна дніпрянка Ярослава Магучих виграла золото у фіналі Діамантової ліги. Цього разу вона стрибнула у висоту на 2 метри 3 сантиметри. Це найкращий результат сезону в світі. Другий результат на 1 метр 94 сантиметри показала також наша землячка Ірина Геращенко. Чарівні барви Дніпра. Традиційна художня виставка «До дня міста» відкрилася у стінах Центру спілки художників України. На ній представлені більше 300 творів мистецтва з 25 міст. Серед них і художники з гарячих точок, провідні митці та початківці. На демонстрації сучасного стану українського образотворчого мистецтва побувала і наша знімальна група. Всеукраїнська художня виставка, присвячена Дню міста, вже 16 років дає змогу дніпрянам дізнатися про сучасний розвиток образотворчого мистецтва. Костянтин Дуб, поет з Дніпра, ділиться. Різноманітність палітри, багатство тематики та високий фаховий рівень митців вражає. І дивлячись на ці картини, дійсно бачиш дзеркало самої душі цього художника, сам спосіб мислення, як він тримає, навіть я можу уявити, пензлик. Скільки там ритмів, і скільки серця, і скільки сердечних почувань він втілив засобами фарби. Також вважає, саме художники вміють зупинити мить. Переконаний, вони завжди показують глибину стану сучасного мистецтва. І мені хочеться, щоб крізь цей трагізм часу в художніх полотнах, і я побачив це, прозирає глибока віра в силу нашої землі, в силу духу українського, незламність нашого воїнства. Оце я побачив у картинах. Молоде покоління також відвідало виставку і ділиться враженнями. Дійсно, зараз ця виставка – це ковток свіжого повітря і натхнення, враховуючи ті події, що відбуваються в країні. Виставка мені дуже подобається, вона кольорова, вона дуже яскрава, вона різноманітна. Багато робіт дуже сильно подобається, ну і ті, що менше подобається, це вже таке. Тому дуже рад тут знаходитись, ми дуже довго чекали, тому декілька разів проходила цей зал, мені дуже подобається. Да. Самі художники радіють перші за півроку повноцінній виставці. Сергій Бурбело представив на заході одну із своїх пророчих картин, написаних на початку повномасштабного вторгнення. Присвячена вона подіям на острові Зміїний, ділиться автор. І я просто уявив собі, як вони там одні на цьому острові, і навколо нікого немає, просто величезне море, і це якби море їжаків цих.
І цю картину якби я написав там за 3 тижні до того, як цей корабль затонув. А я от саме відчув, що така от колективна, знаєте, молитва, коли на наше все населення всієї України посилало цей корабель, то воно мало так статися. Цьогоріч місто Дніпро зібрало твори мистецтва з 25 міст України. На розгляд виставкового комітету було подано близько 400 творів та відібрано 320 картин 133 авторів. Найбільш активну участь у виставці, звичайно, взяли художники Дніпра. Якраз ця виставка має наскільки широку географію і достойне таке представництво провідних і професійних митців, які показують стан сучасного образотворчого мистецтва у нас в Україні, у всьому його багатстві різноманітті. І живопис, і графіка, і скульптура, і декоративно-прикладне мистецтво. Організатори додають, виставку «Чарівні фарби Дніпра» можна відвідати до 15 жовтня з 10 до 5 за адресою вулиця Січеславська, набережна 11, або на офіційній сторінці Національної спілки художників у Фейсбук. Дар'я Візер, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Таким видався останній робочий день тижня, 9 вересня. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Повідомити новину ви можете за телефоном нашої редакції. Всі контакти зараз на вашому екрані. На цьому я прощаюся з побажаннями гарних вихідних і сподіваннями, що День міста цього року пройде без надзвичайних ситуацій. Побачимось наступного тижня. З вірою в Україну!